втікали з клювання. Ух ти! Бляха. Та йоп! Ти що? Ніфіга собі. Рибаки, всіх вітаю, це Катя. Тільки встигло сонечко прогріти, і хоча сьогодні на день зйомки це останній день зими, сьогодні 29 лютого, я вже виїхала на риболовлю на поплавок. Є водойми, де прокинувся карась, я бачила в інтернеті, що навіть на флет ловиться, і зазвичай в це місце я приїжджаю в квітні, і це така моя корпова точка. Але тут поруч очерет, тут дуже багато корчів, і тут глибина менше метра. Тому я сподіваюся, що оце сонечко пригріло, і риба буде виходити сюди грітись. Маю надію на карася та взагалі на будь-кого, от чесно вам скажу. Тому що не могла вже стриматись, руки просто чешуться, зібралась і приїхала. Сьогодні я буду рибалити на поплавок. З насадок у мене з собою опариш і мотиль. Навіть черв'яка зараз не було в наявності в магазинах. Ну, я думаю, це буквально на днях з'явиться. Що по моїй техніці лову сьогодні? Замісила прикормку темну, з таким ароматом спецій, але не дуже сильно насиченим. І планую використовувати зовсім трошки. Я її замісила, вона настоялась. Поки мішала кашу, відчула, що вода ще дійсно холодна. Зліпила такі шари, три закинула, і один зовсім такий маленький, четвертий. І все. Побачимо, яка буде активність риби біля кормового пятна, не в кормовому пятні, чи треба буде докормлювати, чи не треба, чи взагалі сьогодні у мене щось клюне, чи я тут в холосту просиджу. Тут взагалі таке цікаве місце лову, що найбільша складність – це дістати рибу з корчів. Тут дуже багато затоплених дерев, і зазвичай, коли відбувається клювання, риба одразу ниряє під якийсь під якусь з гілок, під якісь корчів, і ти не можеш її звідти видрати. А тут взагалі такий, знаєте, момент, якщо у мене буде покльовка, це вже буде перемога. Як дістати ту рибу, не знаю. Не знаю, що буде, але азарт шалений. Сонечко прям от з кожною хвилиною все більше і більше пригріває. Це дуже кайфово. От вже у мене снасть в корчі. Просто вітром знесло. Ну, це нормальна ситуація. Тут буду постійно обриватися, буду перев'язуватись. Я вже встигла сьогодні обірватися і перев'язатись. І от, в принципі, другий раз. Вудочку взяла з собою потужну. Це коропова вудочка у мене для того, щоб, якщо все ж таки якийсь короб клюне або амур, щоб я змогла його витягнути. Плюс мені тут треба трошки більше дистанція, для того треба вудочка з катушкою, щоб можна було закинути. Вітер в мою сторону, тому будемо сидіти, спостерігати за клюванням. Отакий у мене просто балдіжний містяк. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, це дуже важливо для мене. Залишайте свої коментарі і ставте вподобайки. Будемо сподіватися, що спіймаємо чогось ще сьогодні і дійсно відкриємо поплавочний сезон. В будь-якому випадку треба експериментувати з насадкою, пробувати як чисто мотиля, бо зимою можливо на мормишку карася з мотилем. Може, зараз ще по холодній воді спрацює. Пробувати і різну комбінацію з опаришем, і різну кількість опаришу. Один, два. Опариш класний, такий жирний. Просто супер. Та й мотиль свіжий, хороший.
Дивіться, от таке спробуємо. Запрошую вас трошки до лісової прогулянки. Походила я по озеру, просто, думаю, пошукаю, подивлюсь візуально, може десь видно, що риба гуляє. Але все ж таки, мабуть, ще рановато. Поки що доказів того, що риба гуляє, не видно. Риба не вистрибує, вона зазвичай тут десь показує свою активність. Але не сьогодні. Так, у мене знов зачіп. А ну-ка, чи зможемо ми цього разу вийти? Фух, повезло. Навіть швидко вийшли. Наживка вся на місці. Так, да, звісно, мене ентузіазм потрошки покидає. Але ну, погода класна, ну що вдома сидіти, правильно? В квартирі. Ще спробуємо з вами спіймати рибу. Ви просто подивіться, яка реальна краса. Ну, погода, я не знаю, сонце, вже навіть так трошки жарко стає, хочеться роздягатися. Я в шоці. Ну, просто сьогодні плюс 13 прогнозують. Тому буду сидіти, буду чекати, може таки дочекаю свою рибу. Друзі, я щойно побачила тут вихід коропа. І думаю, треба переходити. Спробувати, може він тут гуляє. Просто те, що він почав вистрибувати з води, це свідчить про те, що він активничає, що він, може, тут харчується, шукає корм. Схопила вудочку під саку навіть, на крісло нічого не брала. От просто зараз посиджу, почекаю. Тут зараз трошки схоже на спінінгову рибалку, що нема сенсу сидіти на місці. Прикормка зараз може взагалі не спрацювати. Краще ходити, шукати і, можливо, знайти активну рибу, просто кинувши наживку йому під ніс. Звідки ти там взялося? Наче ж не було. Харча. Тут дерев менше затоплених. Вони все одно тут є, їх просто не так видно. Там менша глибина і більша концентрація, тому там не озброєним оком. Тут вони скриті під водою, але все одно ловити легше, тому що я перезакидаюсь. І якщо там кожен раз вимотую снасть і потрапляю в корч, то тут хоча б так через раз. Але стає тепліше і тепліше, це перше. Друге, вітер в мою сторону. Тобто по всім канонам має гнати рибу сюди. У нас скільки на годиннику часу? 12:12. О, треба загадати бажання. Так. Ну, от побачимо, чи здійсниться. А ви так робите, коли на годиннику однаковий час бажання? Загадуєте? Да, мені 32 роки в цьому році, а я замовляю якісь бажання, коли дивлюсь на годинник. Мабуть, ще трошки зарано. Коли я тут ловила минулий раз, це було в квітні, і в цей час короб тут дуже активний, бо вода дуже гарно прогрівається, і поки ти сидиш, він просто тут усюди стрибає і радіє тому, що нарешті прийшло тепло. А от сьогодні за весь день тільки один був стрибок. Але я рада, що сьогодні приїхала. Я знаю, що це вже початок, що треба буквально
пару тижнів почекати, і ця точка, безумовно, запрацює. Хто бачив то відео? Я думаю, що багато хто бачив, коли я тут спіймала велетенського білого амура, такого кілограм на 6, мабуть. Там величезна риба. Це величезна, це, походу, амур здоровий. Він його теж показав, що амур. Амур, амур. Блін, ти знаєш, як важко його тримати. Він намотав цей корч. Там велика риба. Ще й з корчем. Ух, вийшов. Вийшов, давай, я ось буду на крапу грати сюди. Тут просто корч на корче. Давайте він. Він от одного корча пре за іншого, дивись. Петрюга, да? Скільки, думаю? Ура! Ну, велетенського, як для поплавочної риболовлі, звісно, що для карпфішингу це не дуже велика риба, але це було офігеть, як емоційно. Я пам'ятаю, просто ледь дістали його, ледь запакували його в підсаку, тоді зі мною був Саша. І я от приїхала, знаєте, і хочу то саме, я хочу рибу, от таку велику. Оскільки там не кліє, повертаюсь на свої закормлені місця. Може, тут таки спрацює. Даю рибі ще один шанс. Да, я думаю, що їй пофіг. Ну, може, їй все-таки не пофіг, що я цілий день просиділа і хоча б одна клюне. Дочекалась клювання. Ух ти! Бляха. Та йоп! Ти що? Ніфіга собі. Все. Не знаю, чи є він там, чи нема. Це точно був не карась. Це було щось крупне, але завело в корч. Не відчуваю там риби. Або є. Не знаю. Ну точно, що в зачепі і в такому глухому. Ні, по-моєму, там вже нічого нема. Отак от дочекалася. Дочекалася. Ну, я знала, що так буде. Тут завжди так. Просто це ще теж окрема задача дістати. Все, обрив. Я вже дуже багато років рибачу. І бувають рибалки однієї покльовки. І це була саме вона. Дякую всім, хто був зі мною до кінця, хто дочекався. Це вам. І до зустрічі, коли ви будете дивитись це відео у вівторок. Я буду на риболовлі з капітаном Гаком і з Олею Кубанською. Я впевнена, що це буде просто хіт.